Але по якимсь навіть коротким часі, коли навідувався на те місце, не заставав їх там. Завваживши людину, ці великі самітники тут же й змінювали своє місце перебування. А оцей, якби хатній уже, яку довіру виявив. І думки мої вже в тім прямуванні розростатись почали. Як померли батько, і туга міцно обняла моє серце, що от і родинний осідок впаде, не встоїть перед великими поруйнівниками, то своїм високим чином зогрівала і підтримувала мою надію наша кішка, яка стоїчно трималася хати, сама собі даючи раду у холодні зими моєї відсутності. Біля теплого легунця у сусідів переночовувала, а голод гамувала, потайки підступаючи до ражечки із свинячим харчем. Як не стало у 1984 році кішки, її, кидаючи у річку, призвели до загибелі піонери, хлопчаки, то напади на обійстя й полютішали. А затим десь узялися сірі ворони. Ну, хтось сказав був, що сірі ворони дуже мудрі птахи. Вони звели своє гніздо на тій березі під хатою, яку я посадив 1955 року. Сі ворони були моїми добрими благодійниками. Як тільки після тривалої зимої перерви я і знову з'являвся на хутір, прямував до хати, то вони віддалеки вже й завважували мене своїм ясним зором і своїм краканням, таким вирізнювано одмінним, якби вітали мене. А як уступав я у двір, то ворони злітали з верхів'їв, сідали на нижньому березовому гіллі, а зовсім близенько над моєю головою, і крякали іще прихильніш і ласкавіш. Як пізня весна переходила у молоде літо, сірі ворони викидали із гнізда своїх дітваків, щоби ті прилучались до великого світу і лету у ньому. Я інколи чув, як у шерхотінні листу вороненята оббивали собі боки об березове гілля. Декотрі затримувались на нижньому гіллі, а котрі безпомічно летіли аж до землі і падали в траву. Всі дітваки були такі наївні, безпорадні. Часто вони сідали на дашок криниці. Я брав їх у руки, гладив. Батьки-ворони із зелені високості невидимо для мене стежили, патрикували за усім тим, і тільки інколи зрідка виказували себе, подавали свій голос, легенько, лагідно покракуючи. Але одного разу сталося. Двора переходив чужий чоловік із дальнього хутора. Натрапивши на вороненят, він забив їх кілька. Сталося по тому. І з тиждень щось не було мені спокою, проходу у дворі. Аби нас забачили мене ворони, так і кружеляли над моєю головою зовсім близенько, гнівно крякаючи. І як не намагався я і словом, і покивами та помахами рук переконати, що у трагедії я не винен, а не вдавалося цього мені. Моєї мови ворони якби не розуміли, розуміти не хотіли. І подумав тоді я, кожен із нас поділяє провини наших побратимів, двоногих зверхників. Але і цей гріх простили мені ворони. Минув час, великий лікар найглибших ран, і птахи ставилися до мене так само лагідно, а то й ще ласкавіше, як здавалося мені, скуті одними кайданами. Якось я позустрів того перехожого із дальнього хутора та й сказав йому докірливо, а нащо ти тоді позабивав вороненят? Мав я тоді мороки. О, а я думав тобі добре зробить. Нащо, щоб таке паскудство коло хати водилося? Відказав він. Аж то наступного року, коли пізня весна у молоде літо переходило, налетів на березу із ліска і з борка шуляк, та й повигрібав вороненят, усіх до одного. Але того літа ворони ще трималися хати.
і наступної весни потомство висиджували. Але повторилося, і знов не летів Шуліка. Я пригледівся, не стало й гнізда. Унизу під березою понатрушувано було дрібного гілляча, пір'я. Чи то Шуляк, чи й самі ворони розтрибушили. Ворони тоді ж таки непомітно вибралися і не поверталися до хати більше ніколи. Та скоро наступної весни хату почали трусить, нагрянули погроми. І це звучало як невідворотна напасть двоногих зверхників. Але ще кружляли по дворі над двором ластівки. Ластівки літають, бо літається. Колись вони мали собі, вимурували собі гніздо на балькові під вікном. Одного разу горобці відвоювати у них готове кубельце почали. А це була баталія виняткова. Поєдинок, чи й бували і в історії людських справунків. Урешті налетіло багато, повен двір ластівок. У своєму дзьобику кожна мала по шматочкові глейовини. В один мент вони замурували кубельце, щоби ані мені, ані тобі. А чи разом із окупантом, то це невідомо. Але й опісля ластівки ще не вибиралися із двору. Вони змурували собі кубельце на балькові у сінях. І коли я порався вранці у хаті коло плити, то відчиняв і хатні двері. Ластівки влітали і вилітали, своїм ласкавим щебетанням звеселяли моє серце, витворюючи в нім рай. Вони сідали на двері, залітали у хату, сідали на жердинці угорі біля груби, якби зовсім свійські істоти. Пригадую, як дві ластівочки із жердини дивилися мені пильно в очі, а я їхні очка розглядував. Такі дивні малі істоти. І перед зором мені бачилися далекі екзотичні краї. Сама Африка бачилася, у якій ці малі створіння побували та й полетять туди знову. А одного разу, як сиділи дві ластівки на жердинці поряд біля груби в хаті, і здалося раптом мені, що це людські душі, що це батько і мати наші завітали до своєї хати, сидять та й дивляться, спостерігають, як життя їхнього безталанного синочка перебуває. Що інших хуторських хат давно вже нема, а їхня іще допоки убереглася. Але по якимсь рокові вибралися із двору і ластівки, позаставивши у сінях свій мурований теремок мені на спомин. Зрідка тільки з грайками у двір навідуються. Політають-політають низько перед дощем, та й відлетять. Із віддаленням із обійстя і ластівок, а не оно ворон, напади на хату двоногих зверхників, а ніби побратимів моїх, посилилися. Почали вибивати вікна. Позабирали відра, цвяхи, молотка, бруска, обценьки, сокиру, пилу. Перебування на хуторі геть унеможливлювалося. Але я тримався за хутір чіпко, з усіх сил, бо так вимагали правила гри і суворі закони виживання особини, приреченої на вигибання у кінці другого тисячоліття. Уже здавалося, звірина позаставила сей рокований на доконечну поруйнацію і вигибання осідок. І от зустріч після прочитання Робінзона Крузо із їжаком. Цим дивним реліктовим створінням, який виявив до мене довіру. І ця зустріч окрилила мою надію в якесь іще осяжне перетривання хутора. Раз і йому цей закуток іще потрібний. Скуті одними кайданами. І угадування, проглядування долі бренить. Ми єдиниці.
І дяка і хвала творцеві уже бриніли в моїм серці за перетривання допоки. Як і в серці Робінзона Крузо, всі настрої звучали. І дивність нез'ясовно клалась на серце. І всі розмисли та усвідомлювання пливли отим давнім твором і спостереженнями з дооколу навіювані. Рядки художнього письма мають дивовижну здатність діймати наше серце дивним, неймовірним, часто блаженним зворушенням. Пригадую, як у молодім соняшнім літі 1951 року, мені 13-й минало, на прекраснім хуторі Наталії я пас товар і читав Михайла Коцюбинського. І Харитю, і ці пов'язи, і інтермеццо, і для загального добра, і дорогою ціною, як десь там очерети шелестіли, і Остап, і Соломія. І дивність висока, нез'ясована клалась на моє молоде серце. Такі незбагненно прекрасні світи повставали, неслися передо мною музичною рікою із книжок. Я відривався від читання, вглядувався в соняшний дооккіл нашої опівнічної поліської сторони, роздирав його своїм молодим оком та й зіставлював із прочитаним. Це був такий дивний, усамітнений, інтимізований стан роботи моєї молодої душі. В легійних настроях зупинялися мить. І цей от край, Наталія наша, дивовижно прекрасний. І є щось тут спільне, однаке, впізнаване. Але у ті книжкові краї, і Поділля, і Басарабія, а все ж якби пишніші, якби казкові, що тільки там і могло зродитися таке диво, отаке письмо. І стали відтоді вони моєю манливістю, аж поки не забачилися в натурі, аж поки не постелилися яскравими килимами перед моїм дорослим уже зором. А й те усвідомлювання, якби неповноцінності щодо осягання світової краси у північній нашій стороні, іще довго, цілі десятиліття перетривало в мені. Аж то одного серпневого ранку 1991 року, здається, ще село тільки пробуджувалося зо сну, я в справах нагальних прийшов до колгоспної контори на високім пагорбі. Ще нікого не було. Управників дожидаючись, я став розглядувати на вітрині газету «Сільські вісті». Там друкували уривки з роману Уласа Самчука «Волинь». І я почав читати. І прийняла раптом моє серце фраза, опис. Як серпневе сонце кладе до округів виразні ознаки осені. І поглянув я з пагорба униз на приречкові луги, ріденькою сивою наміткою укриті. А ледве подих. Ось воно, яке впізнаване. Це ж і Дермань не за горами. А якби одна гряда чи продовження тієї ж гряди, і поетичні знаки рідної сторони відкрилися ураз так повнозначно, виразно, як ніколи. І наша мрія про далекі екзотичні краї хіба не визріває із прочитаних книжок. І наше уявлювання, розуміння і усвідомлювання сходу хіба не формується із літературних творів, із описів, а із біблійних текстів усамперед. І Елладу ми хіба не пізнаємо та не осягаємо в першу чергу із античності. І якби доля подарувала нагоду побачити ті краї, то зобачилися б вони нам такими чи майже такими, як то дочасно намалювала їх нам наша уява, сформована із літературних джерел.
потяг увійшов та й заглиблюватися почав в середньоазійську пустелю. Крізь вагонове вікно, як тремко, незвично, я уперше спостерігав високу жовту стиглість пустелі. У жовтім просторі навстріч бігли і показувалися зрідка убогі степові поселення із вицвілими бляклими мазанками. А побіля них, на напнутих шнурках, сушилося у хитким струменіючим повітрі сіре лахміття кочівників. І щемка, зволожуюча хвиля зворушення нагорнулася на моє серце. І не знати від чого. Відтоді увійшов та й триває у моїй сутності схід. І не тільки високим жовтим мерехтінням пустелі, а й прикметою, якби діючим чинником у сприйманні та засвоюванні культури. А література може багато. А якби не витіснювала її із життя однобічна запрограмована зматеріалізованість, що є найнепринаднішою ознакою сучасності. Своєю нерозважливою, але часто агресивною господарською діяльністю сучасна людина змінює лице землі. На наших очах зникають ріки, озера, болота, первісні геологічні структури, як те було у замірах творця. А з ними зникають і первісні знаки краси. Час, завважений Овідієм, землю тоді ще ніхто не ранив ралом потужним. Свідомість наша проглядувати може крізь часову глибину, хіба що уявно. Ми надто неуважні до зелених друзів, а до квітів і дерев, які одягають нашу планету у чудове вбрання, і тому вона така невимовно прекрасна. Вони є потужним джерелом випромінювання краси і творять світову гармонію. А й Спаситель, що казав учням своїм, «Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані чуть, але говорю вам, що й Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них». Євангеліє від святого Луки, глава 12, вірш 27. Як бракує у людських стосунках тієї гармонії, що панує у світі рослин. Душа причастилася кротості трав. І те, як живуть рослини у природі і художній творчості, мало би правити для нас у багатьох моментах взірцем і виводити наші душі на тихі води. Старі дерева якби єднають покоління, бережуть пам'ять про видатних людей і своїм гіллям передають нам привіти від давніх предків, що вже за далиною. Їх треба охороняти і оберігати, як живі зелені пам'ятники. Але як часто за першим довільним помахом сокири ми зрубуємо їх, якби ні в чим не бувало, ні о чим таким і не розмишляючи. Скута суперечностями душа сучасної людини кладе свою похмуру печать на довкіл. А ми би мали б посміхатися світові по-дружньому. Вислів Михайла Коцюбинського. Схоже, що усіляка літературна справжність нині поза увагою і серцем сильних світу сього. Вони вибудовують, власне, свою модель світу, не дослухаючись до бриніння краси у просторі й часі. Якось у розбуянні передвиборної кампанії на Андріївському узвозі у Києві на стіні будиночка художньої майстерні вранці мою увагу привернула агітка. Як один трудовий блок пропонував нам у разі обрання
аж до 194 гривень. «А ви вірите в те я?» – запитав я одного перехожого. «Ні», – розсміявся він. «Ну хіба якщо гривня знеціниться протягом року до відповідно зазначеної величини?» – додав після паузи перехожий. І тут я спогадав собі, як сонячного жовтневого дня 1991 року біля червоних цегляних руїн собору в Калінінграді, колишнім Кенігсберзі, я розглядував могилу Іммануїла Канта. А там поряд іще й інші могили якихось достойників знаходилися. І на надгробній плиті однієї могили, також, здається, філософа, я вичитав епітафію, що не годиться проповідувати ідеї, в реальність яких сам не віриш. А ще на Андріївському узвозі того весняного вже ранку потекли мої розмишляння і ось о чим. Яке велике число агіток із передвиборними програмами було вкинуто у поштові скриньки і у придверні шпарки повтикувано. Цілі томи неопублікованих творів можна було б видати. А жоден, здається, претендент у своїй програмі не зазначив, яке його розуміння й осягання Шевченка, Коцюбинського, Стефаника, Миколи Гоголя чи Дікінса. Але я певен, що якби хтось правдиво задекларував ці моменти, то такій людині можна було б певніше і надійніше довірити свою долю і свої проблеми. І якби подібні моменти декларували ті, хто нині править світом, картина світу була би зовсім інакша. Художня творчість глибоко і найбезпосереднішим чином пов'язана із такими поняттями, як правда, справедливість, милосердя. Увага до долі одної маленької людини, Акакія Акакійовича, свого часу убезпечила одній літературі у світі досить помітне місце і визначення великої. Література може багато. Художня діяльність визріває й на ґрунті одного із найсильніших почуттів – любові, що є могутнім рушієм усього сущого і водить сонце та світила. Від дефіциту любові найбільше страждає сучасна людина і світ. Наближаємось до пророкованого біблійного, і тому, що розбуяє беззаконня, любов багатьох охолоне. Всі так побажані, прекрасні, блаженні моменти любові. Давайте говорити друг другу компліменти. Ведь это все любви прекрасні моменти. Булат Окуджава. Жити, перебувати у світі художніх образів та ідей – одна із щасливих миттєвостей людського існування. Однаково, як для мисця, того, хто творить художню справжність, так і для читача, глядача, хто цю справжність реалізує, переживає у процесі функціонування мистецького утвору. Формально, на наших теренах в окресленім часі, як уже зазначено, мистець ніби не піддається переслідуванню, гонінням і екзекуції у буквальному розумінні. Але від того його доля не легша, а страждання високі. І зараз убивають тих, хто має до стосунку зі словом. І під сучасну пору викрадають рукописи. І це страшно, коли полюють за рукописами. Особа автора вкрай зневажена. Ніяким, ані найменшим чином не поціновується його праця. І це ніби його цілковито приватна справа.
він протягом років не може видати своїх творів. І в осяжнім просторі жадних перспектив. Неможливість висловитися – одне із найбільших страждань творчої особистості. І це ми завважуємо в повній мірі на наших очах. А між тим, на так званому ринку духовних цінностей спостерігаємо засилля чужої масової культури, чи то пак псевдокультури. А й у власнім просторі продукується нещисленна кількість пересічної сірості, яка унеможливлює появу і функціонування а будь-якої художньої справжності. Так, ніби її у нас не існує і не може існувати. Ще й враження створюють, що ніби все є норма. А між тим, це одна із гвалтівних деформацій культурного життя. Функціонування художньої справжності вимагає умов вирізнювання. Так було в усі часи. Багато існувало рицарських романів, але залишився Дон Кіхот. Із диким невіглаством робляться спроби публічно обливати брудом традиції національної культури та її найвидатніших представників. Відтак потоптом йдеться по прекрасних квітах, які зростали не в оранжереях, а на скелях і у постійному витоптуванні, а проте сяють яскравою барвою і так помітно, виразно вписуються в букет, що зветься світовою культурою. Такого робити не можна, не годилося б. Але заміри його нам не невідомі. Дуже шкодить рухомому сучасному літературному процесові, а яким би він вже і не був, таке поширене, але нездорове явище, як зумисне перехоплювання художніх образів та ідей. Абино заяскріла десь на видноколі якась первісна оригінальна справжність, так уже й чекають, щоб на неї ще до друку накинуться. У спожиток найчастіше недоладно припасувати, та й собі видать. Інколи заднім числом позначивши, поки то те первісне яскравіння світ побачить. Але те погоди не робить. Творчу особистість не так легко повторити. Здебільшого вона в однині. І у самім зародку воно наслідуване, мертво народжене. Як і суспільні ідеї, що їх так хвацько підхопили колишні запеклі опоненти первісних авторів тих ідей. А якби ні в чим і не бувало. Не можна будувати чогось на ґрунті вже іншого чогось, не визнавши факту існування того первісного чогось. Бо що з того виходить, також спостерігаємо на наших очах. Література може дуже багато. Це оманливе думання можновладців накинути кимсь, що досить тільки зменшити число людських екзистенцій на наших теренах. Ми не можемо утримувати таку кількість пенсіонерів, у тім числі і творчих особистостей. Спершу доводилось чути із 52 мільйонів до 40, затим до 20, до 17, а тепер у чутках мелькає й число тільки 12. 12 тільки мільйонів має нас позостатись. Як терени наші засіяють від процвітання і благоденствія. Якби поновлений палац культури Україна. Це оманливе думання. Ніколи не встоїть споруда, витворена на основі однобічної, фальшивої моделі. Ніколи не витвориться і не функціонуватиме довго суспільна структура, витворена на засадах однобічної, фальшивої і порочної моделі.
деструкції, як те й уже не раз бувало в історії. На жаль, історія мало і не завжди чомусь навчає. Людина усе стає на той самий невірний шлях і робить новий фальшивий крок. Навіть і в конструюванні модифікацій, а ніби нових моделей. Це замісто того, щоб дошукуватися місця і моменту, де й коли зроблено перший фальшивий крок. І усі царські села зі своїми якби пишнотами при навіть позоставлених тільки 12 мільйонах ще можуть обернутися в осідки смутку і жалю. І не тільки тому, що велике щастя перебуває у хатиночці малій, як висловився і довів своїм життям наш філософ. А річ таки справді у таким понятті, як якість життя. Багато, дуже багато може література. І те, що сьогодні художнє слово витиснете із сучасного ритму життя, як щось чужорідне і зайве, не є свідченням факту, що воно вичерпало себе і стратило свої потенційні, якби номінальні властивості і можливості у світлі новітніх віянь. Сила художнього слова вічна і неперебутня. Вона у незмінності первісних похідних основ існування. У початку було слово. І все давніше, аніж усілякі суспільні структури. Криза сучасної культури відображає кризу суспільного життя, кризу людської моралі насамперед. Сучасна людина згинається під непомірним ігом суєти. Її душа мечеться і буквально погибає в тенетах роздвоєності. Але тільки-но розпочнеться відродження людської душі, тільки-но виходитиме вона з потемків на тихі води, як правдиве слово, художня справжність, і будуть покликані усамперед до функціонування та виявлять свою дієву силу. 1998 рік. До Сибіру. Із інших вирізнюваних видінь із тієї похмурої осені 1947 року запам'яталося мені та й не раз часто на очі кладеться упродовж цілого життя сцена драматично-трагічна, що зміст її ціле життя моє розкривається у моїй свідомості, а все одно незбагненний. У тій школі казенній, що на Майдані коло церкви, не Саньковій, ми смирненько в класі сиділи, і входила у наші малі голови та висока премудрість, що із вуст вчительки виходила. А вітер шмахкий за вікнами у пізньоосінній похмурості розгулював шарудів, у кубки лист буро-жовтий опалий згрібав і вікнами поскрипував. А все одно, як щемко, захищеність у просторі класної кімнати твою сутність оповиває. Аж то клекіт учувся. Не вчувся, а вже й помітив, завважив хтось. На Майдані вози упряжені стоять. І ще й інші вози із вулиць сільських сюди спрямовуються та й зупиняються. Лантухами понапаковувані високо. А на лантухах люди сидять. Чоловіки, жінки, дітваки на котрих, ровесники твої. А маленькі, котрі, то й на руках у матерів своїх. І плачі. Ридання уже вітер крізь ясність сльозливу вікон до наших вух доносить.
і свідомість кожного зосібна однаке проштрикнуло. До Сибіру вивозять. А й не казав ніхто. І вже погляди наші усі в одностайне на Майдані перетнулися. Що аж відсутніми, якби стали ми у класі. І сказала вчителька тихо й провинно: «А не дивіться, діти, за вікно». Але ми продовжували дивитись. Не сила було поглядів од вікон одірвати. І вчителька мовчала вже. Тільки дивилась на нас, а крадьки в павзах той за вікна. Німа така сцена витворилась у класі. І трагічно драматична сцена на Майдані коло церкви за вікнами розгорталася. Вона не раз, часто і тепер постає, кладеться над очі мої тая сцена із пізньоосінньої похмурості 1947 року. Як одне із вирізнюваних видінь дитинства. А за тим і запитальне біжить із простору. А де ж ті люди тепер? І де кості їхні спочили? Отпочивають. І чи дітваки повиростали? І чи нових дітваків уродили? І які вони, ці нові? 1999 рік. Вербунок. А весна 1952 року нагадала нашим краянам про голод. Це був такий легенький іще голод. Не йшов він у порівняння із 1933 роком, ані з 1947 на східних теренах. Але все ж голод. А голод не тітка. У кожній хаті хліба виявилося обмаль. А в багатьох хатах то й зовсім не було. І пронеслася нашими хуторами і селами чутка. Новина заклична над краєм пронеслася. Хтось чутку пустив, що можна від голоду порятуватися. Завербуватись можна у благодатні хлібні краї, де паляниці пухкі пшенишні, а якби й готові із землі виростають. До рота тільки клади. І ці благословенні благодатні краї усе степи Широкополії, Одещини, Херсонщини, Миколаївщини та Ростовської області. І заговорили наші люди про вербунок. «Пристань, Юрку, до вербунку, будеш їсти з маслом курку, будеш їсти, будеш пити і в хорошому ходити». І спокусилися, чи позаставили та й попхалися у світ широкий із родинами, із дітками малими, на ласкавизну. Із нашого хутора то один Юрко тільки, а із сіл та хуторів довколишніх то багато таких набралося. А як? Заклична новина, у дію підпору запущена, могутню силу містить. І являє. Пам'ятаю недільний ранок, здається, 25 лютого 1952 року. Видався вітряно похмурий, але ніби весною дихнуло, повіяло. І на льодок міцний, що ним велика ціла сіножатка укрита була, вода виступила. Да й прибувають. А я що собі намислив? Узяв санчата, усівся на них, дві палиці з наконечниками гострими у руки, на санях сиджу, облід крізь воду палицями опираюся та й заглибився у таке водно-льодове плесо аж крізь цілу велику напівверстви.
по воді якби пливеш, а сухенький на санях посиджуєш. Аж не хотілося одриватися від такого розкошування. Тільки як темніть почала, то до хати повернувся. В хату в потемках увійшов, а в хаті дядько Метро, сусіда, сидить. І з батьком нашим гутірку ведуть. Дядько Метро про вербунок гачка закинув. А батько наші на гачок не йдуть, віднікуються. Якби од мух спасівських відмахуються. А ти як хочеш, Митре, а я не поїду. І батько не поїхали. І Метро не поїхав. А ті ж, котрі поїхали, як гірко розкаювалися вони по тому. Це ще котрі розторопніші да митикуватіші, так ті, по якимсь часі, і повернулися до свого краю. Але скільки ж їх і по світах отих позосталося. Це ж Опанас по тому розказував, як він за самим Ростовом аж пас овечок у степу. «Пасу, пасу», – розказував він. «Дай на захід все обернусь. Дай видивляю усе простір. І думка моя в той бік усе біжить. Додому. І в яким би місці вже не пас, то все в одну сторону кортить мене видивляться. І думка моя вже в той бік і лине, що там має бути дома моя». І це ж уже через цілі десятиліття і знов розказував нашому Микиті синичка, як він на Херсонщині фуражиром усе трудився сумлінно. А то одного ранку, як опорався він, то й радіо колгоспне на віззі перший став вислуховувати. Слухає синичка, слухає, аж то радіо і повідомляє, що за добрий труд йому, синичці, надається відпустка для поїздки додому, у рідний свій край, себто. Аж заносився, аж заплакав із радощів великих наш синичка, що чогось подібного він і не переживав у життю своїм. І як у поїзді їхав, і як на землю свою ступив, то таке відчуття не заставляло його, а наскрізно пронизувало, що кожна мить, безперервний плин часу у світі цім – все суцільне свято. І як Микиті нашому отім за столом за пляшкою розказував, то також заносився від зворушення сильного і заплакав. Так тонко бриніли у синиччиній душі ті глибокі переживання. Хоча й не читав він отого найбільш прекрасне, найбільш зворушливе, найбільш споююче задоволення, яке тільки може випасти на вашу долю, це здійснити мандрівку додому. Томас Вулф. Ця ж тема розвивалася і того теплого літнього дня 1982 року, коли із родинного двору на хуторі я забачив, як стежкою до сусіда Івана йдуть якісь праздниково одягнені люди, в основному жінки і дівчатка, не інак як гості, зміркував собі. Вони затрималися в Івановому дворі надовго, на півдня, може. Я бачив, спостерігав із нашого двору, як вони походжали по городі, роздивлялися, мружилися супротив сонця, всідалися і знов, а відтак на ослоні посеред двору. А затим у кінці її віддалилися тією самою стежкою із хутора у світ. І тоді вже я сміливо пішов, навідався до Івана, щоб розпитати. Паралізований Іван сидів із кийочком на ослоні посеред двору. «А ніколи й не подумав би, що таке гостей матиму», – одразу й почав він. «Не Бога, і своїм виводком із Одещини».
як вони у перші колгоспні роки на Одещину завербувалися і виїхали. Усе не може натішитись, яке тут у нас усе гарне та зелене. А й найсмачніша то вода. Каже, що такої смачної води нігде у світі нема. А я ж їй кажу, то повертайтесь назад додому. А вона зітхнула тільки, ех, якби то так легко приїхати, як сказати. А куди? 1999 рік. Кінець озвученої книги.